Влітку дітей особливо тягне на солодке. До списку найулюбленіших малечої продуктів входять шоколадні цукерки та мармелад, попкорн, солодка вата, морозиво та охолоджені газовані напої. Ти любиш солодке? Так. Да. А що саме любиш? Цукрову вату, цукерки, тістечка, мармеладки. Солодку вату, цукерки. Печиво, цукерки, шоколад, мармелад, попкорн. Солодку вату, газовані води, попкорни і найбільше морозиво. Втім, солодощі – не лише джерело енергії та задоволення, переконують медики. Так, цукрова вата і попкорн можуть негативно вплинути на здоров'я дитини. Попкорн або повітряна кукурудза, вона, можливо, якщо її правильно приготувати, буде й корисною для дитячого організму. Але та, яка продається у нас в парках, біля кінотеатрів, вона готується зовсім за іншою методикою неправильного приготування, тому вона не настільки корисна, як то здається. І якщо батьки хочуть для дітей себе купувати таку кукурудзу, важливо, незважаючи на те, якого віку є дитина. Солодка вата взагалі це суміш цукру. Це суміш цукру і цукрозамінників. Порівняння навіть з кукурудзою солодка вата взагалі не корисна, тому що вона не має нічого поживного, якщо зрівнювати. І не впливає, вона впливає тільки на що? На рівень цукру крові. Надмірне вживання солодкого, запевняють лікарі, може викликати появу таких хвороб, як карієс, діабет, гастрит та ожиріння. Надмірне вживання солодощів, в першу чергу, це може бути цукровий діабет і це ожиріння. Чому? Тому що вони містять легко засвоювані вуглеводи, солодощі будь-якого характеру, навіть той самий шоколад і все інше, яке на даний момент виготовляється не по тих методиках, яких потрібно. В принципі, в дітей це два оцих основних захворювання, плюс захворювання шлунково-кишкового тракту, функціональний розлад того чи іншого характеру. Особливо небезпечними є солодкі напої. Їх лікарі забороняють вживати взагалі. Газовані напої, знову ж таки, барвники, консерванти, стабілізатори, вони абсолютний протипоказ для вживання не тільки дитячому населенні, а й для дорослих. Тому що спровоковують різноманітні захворювання, в першу чергу, за шлунково-кишкового тракту. Тому що можуть бути і гастрити, і виразкові навіть дефекти у людей, які мають вживають надмірну кількість газованих напоїв. Якщо ж ваша дитина все ж хоче поласувати солодощами, дієтологи радять запропонувати їй зефір, мармелад, йогурти з додаванням фруктів та ягід, цукати та сухофрукти, а також натуральні соки та компоти. Адже вони не завдають шкоди дитячому організму, на відміну від попкорну, цукрової вати та солодкої води.